2015 року, тоді, коли почався процес об'єднання громад, ми неодноразово зверталися до Софіївської сільської ради і Тарасівської сільської ради стосовно об'єднання. Документальне підтвердження цього є, є звернення, із, ну, як положено, від депутатського корпусу. Протягом 3 років ми отримували негативну відповідь від Софіївки і від Тарасівки, що вони хочуть бути самостійними і вони не хочуть приєднуватися. Да. У 2018 році завдяки центру по об'єднанню Бойко, не пам'ятаю як звати, приїжджав сюди сам, Валентин Бойко приїжджав, з економістами зробили певні обрахунки нам, що 3 сільські ради доволі спроможні для того, щоб самостійно існувати, з повними обрахунками для того, щоб фінансувати ФАПи, амбулаторію нашу, культуру фінансувати, школи і все інше. Обрахунки були зроблені. Але тоді на сходках, на яких я був у Софіївці і в Бандурці, Софіївка вирішила приєднуватися до МІГІ у зв'язку з тим, що Романова Балка, яка також виявила бажання приєднатися до Софіївки, найбільший податок на доходи фізичних осіб був, там певні є крупні сільхозвиробники, які цей податок платили для того, щоб утримувати громаду. Да. Потім ситуація, останній рік децентралізації виникла. Коли люди побачили перспективний план, нам скинула Грушівка по електронці, вже карта була розмальована Первомайського району із об'єднаними цими громадами, люди збунтувалися. Да. Вони виявили незгоду, щоб приєднуватись до Мігії, так як Мігія від нас дуже далеко знаходиться. І враховуючи кількість населення Мігії, да, потім враховуючи кількість населення села Лисогора, потім звертаючи увагу на розвинуту інфраструктуру, що в нас є по соціальному паспорту, і школи дві, і діти шкільного віку за 400 до 500 чоловік, і амбулаторія з сімейними лікарями, пошта, Ощадбанк, будинок культури, люди звернулися до мене з підписами, щоб я провів терміново громадські слухання по даному питанню. Документально це все підтверджено, складений протокол. Та на основі цього протоколу одним з пунктів було написано звернутися до жителів Тарасовки, ще раз звернутися до жителів Тарасовки по перегляду того, що вони виявили бажання, як ми узнали, приєднатися до села Синюшин-Брід. Після цього поїхала ініціативна група «РАС» в Тарасовку, зустрілися з громадою. Те, що і мене запросили, я ж не маю права своїм статутом їхати до друге самоврядування, так би мовити. Да. Те, що я почув і почули наша ініціативна група, яка також виявила бажання зустрітися, ну, трішки були шоковані, що люди не знали, що Тарасівська сільська рада, депутатський корпус прийняли рішення тиху приєднатися до Синюшиного Броду. Люди цього не знали. І після того вони створили свою ініціативну групу і почали вивчати дане питання. Це перший раз ця ініціативна група зустрілася. Другий раз зустрілася, вже знову мене запросили і депутатський корпус районний, наші 4 депутата також на це зібрання запросили, да, з роз'ясненням даної ситуації. Ініціативна група села Тарасівки звернулася на сесію сільської ради, щоб повторно вони розглянули дане питання приєднання чи до Синюшиного Броду, чи до Лисої Гори. Запросили мене також на цю сесію. Були присутні депутати обласної ради Олабін і, підкажіть прізвище, ви знаєте, також депутат обласної ради, які захищали інтереси Синюшиного Броду, громади Синюшиного Броду. Це не дало позитивних результатів у зв'язку з тим, що жителі не зрозуміли, і ми в тому числі запрошені, не зрозуміли, чому сесію сільської ради вели не депутати і не голова, а вели практично 2 депутата обласної ради. У них виникло запитання, які ви інтереси захищаєте тут у нас, якщо ви являєтесь представниками якихось там інших там громад, де від кого ви вибиралися. Це воно більш нагріло ситуацію.
Да, знову ініціативна група, як я знаю, бо я, до мене приїжджали наші представники, районні депутати вчора, які також їздили на сесію, мала відбутися в селі Тарасовка. Да, я узнав, що на сесії не було кворуму, через це сесія не відбулася. Таким чином, представники, які приїхали до мене з ініціативної групи нашої Лисогірської і те, що телефонували і від села Тарасовки, сказали звернутися до голови ОДА Стадніка з метою перегляду методики перспективного плану по Миколаївській області. Через це сьогодні протокол, готується лист, зверненням з підписами жителів Лисої Гори до губернатора нашого Стадніка. Дуже часто я знаю по телефонній розмові, сьогодні до мене прителефонували, тільки я з міста приїхав, що ситуація подібна зараз відбувається і в селі Тарасовка. Так, да. Року підряд звертатися до Тарасовської сільської ради і чути одну відповідь – це одне. По-друге, тоді, коли вони проводили сесію, тоді, коли були представники, знову ж таки, два обласних депутата і представник Синюшиного Броду, сільський голова, мій колега, офіційно запрошення мені не поступило. Якби було запрошення, я приїхав на сесію, розв'язав би свою ситуацію. Тобто сесію вони провели, на мою думку, скритно. Крапка. Через це оце виникло. Якби цю сесію вони, це дуже важливе питання об'єднання, якби вони проводили перед цим громадське обговорення, то це була друга справа. Ну так як вони громадське обговорення із населенням не проводили, виникла отака патова ситуація. Дуже патова ситуація і дуже неприємна для населення і Лисої Гори, і в тому числі і Тарасівки. Добре. Буквально недавно прочитав я в неті, Верховна Рада з 20 березня буде переглядати цю методику. І основний напрям по цій методиці не на кількості населення, ну, вказано, а там, де є розвинута інфраструктура, медицина і освіта. У нашому селі є і освіта, яка відповідає кількості, обхвату повністю, те, що положено, і так само і медицина, сімейними лікарями і все інше. Я думаю, що в першу чергу ставити не кількість, правильніше як сформулювати, не кількість громад, які повинні бути по Миколаївській області. В першу чергу треба ставити не якісь загальні земельні інтереси, а треба ставити інтереси людей, які проживають. Була сесія районної ради у п'ятницю, по-моєму, на якій я був присутній, да, і виступив із певними пропозиціями своєї, що Лисогора, вона виступає за, ну, вона може спілку відкрита для обговорення з усіма відкрита для обговорення. Можливо, у нас будуть свої пропозиції, як. Можливо, там, якщо вони хочуть Мігею, але в Мігеї яка кількість населення, а яка в Лисій Горі, це дуже велика різниця. Можливо, хай би була Мігеївська громада, це моя суб'єктивна точка, це не об'єктивна, суб'єктивна точка зору, це вона не відповідає, можливо, моїй громаді, яка вимагає певних рішень своїх. Але адмінцентр для обслуговування населення, по ідеї, можна створити те, що зараз по новій методиці, що зміни хочуть провести. Зробити тут адмінцентр, можливо, це погасить ситуацію певну. Розумієте, тут ніхто не б'ється за голову громади чи за старост, чи що. А перша задача, яка повинна перед усіма і перед районною владою, і обласною стояти, це обслуговування населення. Ну, де це населення, де 3-400 населення і 1000 з чим-то Мігії, розумієте? Ну, це ж, розумієте, де найбільша інфраструктура розвинута? Це треба сісти, це треба обговорювати, це не треба спішити і не рубати з плеча.